До 11 лютого у художньому музеї Дніпра варто відвідати незвичайну для цього закладу виставку. Це добірка світлин, які фотограф Сергій Дівєєв зробив за 4 роки війни на різній відстані від неї. В тому числі і дуже близько, просто впритул до війни. Для виставки Сергій вибрав тільки крупні плани, ба навіть самі лише очі. Тому і назва – «Очі війни». Тому що очі, які ви бачите на цих фотографіях, вони ніби кажуть нам, яку біль, що відчуває людина, коли вона втрачає своїх близьких і рідних під час бойових дій. Майже 30 чорно-білих фотографій представлено на цій виставці. І хочу сказати, що Сергію вдалося знайти свій власний почерк як фотографа, бо це дуже складна річ зробити чорно-білу фотографію, яка розкривала внутрішній стан людини. 4 роки йде війна, і 4 роки я як фотограф їжджу, знімаю там, знімаю тут, і я бачу людей. Не зря ж говорять, що взгляд – це внутрішній світ людини. Я попытался передати ощущение, ну, внутренний взгляд людей на то, что происходит у нас в стране. Я надеюсь, вам выставка понравится. И самое главное, не забывайте, что у нас идет война. Когда шла на эту выставку, честно говоря, думала, не выдержу. Выдержала, как и в то время тоже выдержала. И вы знаете, когда я смотрю вот в глаза этих мужчин, я вижу в них мудрость, я вижу в них будущее, я вижу в них желание защитить нас, желание стать рядышком. И мне очень хочется, чтобы те переживания, которые были в моей семье, когда мы ожидали звонков в определенное время, и было: «Мам, все хорошо, я вас люблю, и не задавай глупых вопросов». Я как мать хотелось все-все узнать. Повезло. Он остался живым, благодаря ребятам, которые вынесли его оттуда. Мало. Хотілося б більше очей. Так, в принципі, змушує замислитися. Бачиш знайомі очі, знайомі обличчя, щось згадуєш. Є люди, котрих я особисто знаю, це от десь людей 5. Є люди, котрих я просто знаю, десь бачив. Частина спогадів, вона якраз в очах. Коли в якісь моменти ти повертаєшся, і бачиш очі оточуючих, і в них справжні емоції, які насправді в мирному житті, отут в цивільному, рідко побачиш.